Слава Україні! Я Олег Криштопа і це історія для дорослих. Сьогодні поговоримо про Китайську Республіку. Не про комуністичну КНР, а ту, що на острові Тайвань. Вони не визнають одна одну і кожна вважає себе справжнім Китаєм. Та лише одна підтримала Україну у протистоянні московській агресії. Для багатьох в Україні певна підтримка Тайваню, максимальна підтримка Тайваном України стала несподіванкою. Дякуємо Китайській Республіці за підтримку. Але це ставить перед нами кілька важливих питань. Чому Україна досі не має дипломатичних відносин з Тайванем, але має із проросійськими комуністами? Як взагалі виникла ця ситуація з двома Китаями? І що на острові робили бандерівці? Доброго вечора, ми з України. Давайте розбиратися, бо так виглядає, що саме ми зараз стримуємо нову війну між двома Китаями. Підписуйтесь на канал Історія для дорослих. Ми розкажемо про китайських бандерівців, яких Україна досі не помічала. А дарма. 10 тайванців воює в Україні. Це остання інформація, яка з тайванських медіа. З самого початку війни ми, як і увесь світ, постійно озираємося на комуністичний Китай. Чи підтримує він Путіна? Чи буде дотримуватися західних санкцій? Чи може вдарить по Росії і відбере Далекий Схід і Сибір, поки Кремль загруз в Україні? Миссия Китая – освободить мир от русских фашистов. Кроме того, вернуть исконно китайские земли и вообще, какие в жопу русские. Нет никаких русских. Это смесь татар с угорцами. У них вся культура ворованная, а язык это исковерканный украинский. І Пекін робить це все одночасно, але по-своєму. На словах підтримує Путіна за його протистояння з Заходом. На ділі притримується санкцій, бо зберегти торгівлю з Заходом важливіше за співпрацю з Москвою. І погрожує вдарити тільки не по Росії, а по Тайваню. Тобто по тій єдиній частині Китаю, яка допомагає Україні вистояти і однозначно засуджує путінську агресію. Ти не в ту сторону воюєш, дебіл! Як до цього дійшло? Давайте розбиратися. У 20 столітті розпалося багато імперій, і першою була саме китайська. 2000-літня монархія на той момент була наскрізь прогнилою напівколонією Заходу. А все, що правляча маньчжурська династія намагалася виправити на краще, поверталося на гірше. Глаза хотят, а руки – крюки. Захотіли модернізувати і посилити армію, а та підсилилася настільки, що генерали перетворилися на удільних князьків і перестали слухатись імператорів. Пообіцяли вибори і парламент, отримали політизацію суспільства і вибуховий ріст партій, з яких кожна друга хотіла революції. Країною прокотилася хвиля повстань у провінціях, які просто починали відділятися. Імперія розвалювалася. Тож у 1912-му малолітній імператор Пу-І зрікся престолу. Але до влади прийшли не революціонери, а творець нової армії Юань Шикай. Була надія, що він авторитетний і сильний зможе об'єднати країну. Ніт? Ніт? Ні. Ніт. Ставши президентом, Юань захотів стати ще й імператором і цим відвернув від себе як політиків, так і армію. Країну не об'єднав, поцарювати не встиг, бо помер. А тут ще й сусідня Російська імперія накрилася. І почалося таке. Якщо коротко, там жесть. Почалася війна всіх проти всіх. Військові губернатори провінцій оголошували себе верховними правителями і билися між собою. Найбільші партії, Гоміндан і комуністи, то починали взаємну різанину, то об'єднувалися проти генералів. Країна остаточно розвалилася. 4 позиції, я зараз покажу, карту привез. На карті не 4, а цілих 8 позицій. Це найбільші уламки імперії, кожна зі своїм правителем чи урядом. А були ще менші. Наприклад, Монголію захопив скажений російський барон Роман фон Унгерн, а потім комуністи. У провінції Шаньдун висадилися японці, які володіли ще й островом Тайвань. А у Маньчжурії взагалі виникла благословенна Хорватія. Так називали невелику територію підконтрольну військам генерала Дмитра Хорвата, українця, уродженця Полтавщини. Ось він бородатий у центрі. Країну треба було терміново рятувати, і на це зважився новий лідер партії Гоміндан – Чан Кайші.
На 1926 рік він підготував нових офіцерів, перетягнув на свій бік кількох генералів і пішов війною на решту. І вже за 2 роки оголосив про об'єднання Китаю. Ні. Але все тільки починалося. Чан раптом помітив, що комуністи якось різко посилилися. Вони вели широку антиурядову пропаганду і отримували звідкись нову радянську зброю, спорядження та інструкторів. У містах почалися відкриті заколоти, але їх швидко придушували. А от у сільській місцевості комуністи захоплювали владу в цілих районах і, зрештою, проголосили свою окрему державу – Китайську Радянську Республіку. Навіть гроші власні друкували, отакі, з Леніним. Чан оголосив війну, провів 4 походи проти комуністів, але без особливого успіху. А тут у 1931-му ще й японці вторглися, захопили Маньчжурію і проголосили там свою маріонеткову державу, на чолі з колишнім імператором Пу-І. Генерали почали вмовляти Чана помиритися з червоними і разом бити японців. Але той знав своє. Комуняку на гілляку! До середини 30-х Чан Кайші розбив основні сили комуністів у центрі країни, а рештки змусив тікати на північ, до кордону, ближче до контрольованої Кремлем Монголії. Здавалося б, їх залишилося тільки трошки дотиснути, і червона проблема зникне. Але тут раптом комуністи запросили миру і запропонували єдиний фронт проти Японії. Чан спочатку відмовив, але проти нього збунтувалися вже його власні генерали. Для них недолугих промосковські комуністи були меншим злом, ніж японські окупанти. Голову держави буквально заарештували. 2 місяці тримали під замком і без перестанку вмовляли. Виходу і шансу вирватися живим у нього не було, тож він зрештою погодився. Комуністів так і не добили. Ні. Ось Чан і Мао разом. Попри явне напруження, Чан криво посміхається. Потім взамін гібридному почалося відкрите вторгнення японської армії. Весь світ кинувся підтримувати Чан Кайші. Навіть СРСР надсилав своїх інструкторів та зброю не тільки комуністам, але й Гоміндану. Чан цим скористався і відіслав старшого сина вчитися до Москви. Ледь його не втратив, юнака заарештувало НКВС у 1937-му в розпал репресій, але відпустило. Молодшого сина теж відправив вчитися в військовій справі, але до Німеччини. Той встиг навіть трохи повоювати за нацистів у 39-му, але потім був відкликаний додому. Але ти гімно, якої кулери ти мене з собою не взяв? Та я думав, ви не сходите. Далі ви знаєте, Китай зазнав важких втрат, але вистояв у війні. Ось Чан і Мао разом випивають за перемогу, посміхаються. Але вже незабаром дружба закінчилася. Мао відмовився вступати в коаліційний уряд Єдиного Китаю і почалася нова війна. Тільки тепер комуністи суттєво зміцніли і перемогли. Чан Кайші і рештки військ Китайської Республіки відступили на острів Тайвань. Щоб їх добити, у комуністів тоді не було флоту і замало авіації. Плили, а вони на березі всралися. Так вони і живуть досі. Китайська Республіка і Китайська Народна Республіка. Кожна з них визнає себе єдиним легітимним урядом всього Китаю і претендує на територію іншої. Поки лише на словах. Приблизно раз на 10 років КНР починає демонстративно готуватися до загарбання Тайваню і робить войовничі заяви. Але щоразу наштовхується на опір США, дипломатичний і з погрозами силового. Вашингтон залишається вірним союзницьким зобов'язанням ще часів Другої світової. Ось, до речі, знакове фото Чан Кайші із Рузвельтом і Черчиллем на Каїрській конференції 1943-го. А ось ще одне фото, уже 1954-го. Впізнаєте? У кітелі Чан Кайші, а у чорному піджаку наш Ярослав Стецько, член Бандерівського проводу ОУН, голова українського уряду, проголошеного 30 червня 41-го. На той момент Ярослав очолював антибільшовицький блок народів, об'єднання з 2 десятків імміграційних організацій з народів, поневолених радянською Росією. До Тайбею, столиці Китайської Республіки, він прибув задля спільної боротьби проти червоних. І недаремно, невдовзі вони з Чаном створять Всесвітню антикомуністичну лігу, яка координуватиме боротьбу з червоними на всій планеті. Вона існує і досі, тільки тепер під лозунгом боротьби за свободу і демократію. А ще на Тайвані запрацювала Бандерівська радіостанція,
радіостанція «Голос справедливості». Вона українською, російською та іншими мовами поневолених народів розказувала нашу правду радянським громадянам Далекого Сходу. І за нинішнього російського вторгнення Тайвань на боці України. Японія і Тайвань є лідерами в Азії, які максимально підтримують Україну. Але при цьому у нас навіть нема дипломатичних взаємин. Незалежна Україна має зносини з КНР із 1992 року і визнає тільки цей Китай. Тайвань же – країна з більш ніж 20 мільйонами багатого і талановитого населення. Світовий центр виготовлення мікрочіпів та іншого хай-теку у фактичній ізоляції. У 1971-му Генеральна асамблея ООН проголосувала за передачу місця Китайської республіки у Радбезі китайським комуністам. Це при тому, що Китайська республіка – одна з засновниць ООН. Тепер всі країни світу, які визнали КНР, мають припинити офіційні дипломатичні зносини з Тайванем. Така вимога Пекіну. А жопа не злипнеться? Зараз взаємини між Пекіном і Тайбеєм вчергове загострилися. Це і традиційне китайське випробування США на міцність, і щось нове. Наприклад, нинішній генсек КНР Сі Цзіньпінь скасував конституційне обмеження на 2 терміни при владі і готовий піти на 3-й строк, як Путін і Лукашенко. Це в Китаї подобається не всі, тому товаришу Сі може знадобитися маленька переможна війна. От тільки українці йому все трохи пересрали. Бо показали на прикладі путінської агресії, що війна може виявитися ніфіга не маленькою і зовсім не переможною, навіть якщо ти ядерна супердержава. Спланировать нам ничего нормально не удалось, цели у нас оказались завышенными, расчеты наши оказались неверными, тактика наша оказалась идиотской. Welcome to Ukraine! Саме так у Китаю вийшло з нападом на В'єтнам. Ми розповідали про це в одному з попередніх випусків. Так що своїм опором Україна у певному сенсі рятує Тайвань і змушує КНР міцно подумати і не поспішати. А я що? А я їм кіндер. Ну і наостанок нас цікавить ваш голос. Як ви вважаєте, чи не слід Україні за такої поведінки Китаю та Тайваню взяти і визнати Китайську республіку замість КНР? Напишіть свою думку в коментарях і поставте лайк цьому відео, якщо почули щось нове і цікаве. А ще вірте і допомагайте ЗСУ. Героям слава!